19.00 30 липня. Приїхала до нас швидка. Добрий день. Сюди. Я адвокат. 253-я бригада приїхала. Одній дівчинці розбили нос в райвідділі, а друга дівчина малокров'я, і міліція її не пропускає. От приїхав, до речі, наш друг адвокат Денис Овчаров. Привіт. Доповідаю ситуацію. Значить, у нас ми викликали швидку двом дівчатам з Лезера, стали в сервіділі. Ярослава Павліна Пугачова, 93-го року народження. І Куємжі Тетяна Анатоліна. Ідемте. Ні, вибачте, ми вас не